Ми, як комітет, рік назад дали детальні рекомендації, ні одна з цих рекомендацій не була виконана. Я надіюсь, що сьогодні керівництво Міноборони Генштабу прибуде на наш комітет. Я надіюсь, що президент оперативно відреагує на наші висновки, які ми сьогодні зробимо. Я думаю, що після комітету ми оголосимо наше рішення і ту інформацію, яку ми отримали, і ті рішення, які ми будемо вимагати, хочу підкреслити, вимагати втілити. Недопустимо, що боєприпаси на четвертому році війни після стільки інцидентів до сих пір зберігаються під відкритим небом. Проблема в чому? Що в нас концентрація боєприпасів дуже велика. І якщо диверсанти, техногенна якась катастрофа, блискавка ударяє в один штабель, то зривається десятки тисяч на сотні і сотні мільйонів доларів. Саме тому я надіюсь, що результатом сьогоднішнього комітету буде чітка програма, і за півроку ми могли доповісти суспільству, що ті боєприпаси, які їм необхідні для ведення бойових дій, вже всі сховані під землю.